25 травня 2020 року в Львівській області в місті Стрий було проведено обшук майна мого клієнта, а саме транспортного засобу Mercedes-Benz. Після обшуку дане майно було вилучено 25.05.20. І відповідно, згідно даних, які містяться в протоколу обшуку, воно було поміщено на зберігання в місті Львові. Після того ми дізналися, що є рішення ухвала суду першої інстанції Печерського районного суду міста Києва, куди нас не запросили та не викликали для того, щоб ми змогли відстоювати свої майнові права. І після цього, коли ми дізналися про наявність арешту Печерського суду міста Києва, я, як представник власника майна, подала апеляційну скаргу до Київського апеляційного суду. Суд, апеляційна колегія розібралася та скасувала ухвалу Печерського районного суду міста Києва. Цікаве було те, що після того, як був скасований арешт, майно моєї клієнтки, а саме транспортний засіб Mercedes, не повернуто. Цікавим є те, що по додатку Дія нещодавно мені прийшли штрафи за даний транспортний засіб, який 25 травня 2020 року був вилучений. Ним користувалися працівники органів внутрішніх справ, як мені повідомили пізніше співробітники ДСР Національної поліції України. Про дане в тому числі зазначено було заступника міністра внутрішніх справ паном Геращенком, що дійсно користувалися даним транспортним засобом, речовим доказом у кримінальному провадженні співробітники Національної поліції. И машина превысила скорость под, так сказать, руководством сотрудника полиции. Действительно, это факт. И сейчас она находится у нас в полиции на штрафплощадке. Она в абсолютно нормальном состоянии. Откуда узнали, значит, представители этой всей общественности и владельцы? Потому что штраф пришел о превышении скорости. Ну, сказали так, користувалися, так перевищували швидкість, так вчиняли адміністративне правопорушення. Але, як повідомив Геращенко на телеканалі «Україна», а что касается штрафа, то действительно в данном случае они должны написать заявление о том, что штраф совершен был не владельцем автомобиля, сотрудником полиции. Я думаю, что мы, так сказать, примем меры для того, чтобы по закону оплатить данный штраф. МВС – это не Шарашкина контора, это государственный орган, правоохранный орган. Порядок зберігання речових доказів, він визначений законом і визначеним порядок Кабінету міністрів України. Коли ми кажемо і дивимося, коли заступник міністра внутрішніх справ каже про те, що нічого страшного, наші співробітники їздили, використовували штрафи, порушували правила дорожнього руху, але ми все погасимо, ми все спишемо, він так сказав в ефірі. Ну, про яку якість та про яку законність працівників правоохоронного органу, а саме Міністерства внутрішніх справ, йдеться мова, коли заступник міністра внутрішніх справ в ефірі Національного каналу заявляє, що можна користуватися речовими доказами в кримінальних провадженнях будь-яких громадян, коли майно не повертається, коли з кабінету в кабінет передаються кримінальні справи і передаються арешти. Більше того, після вилучення поліції арештований Мерседес пропав. Відповідна постанова Кабміну, ось вона на екрані, зобов'язала МВС організувати по всій Україні спеціальні майданчики для зберігання транспортних засобів на час дії кримінального провадження, які є не чим іншим, як речовими доказами. Ось перелік таких майданчиків, що на запит адвоката Лариси Криворучко офіційно надіслав Валерій Середа, тимчасово виконуючий обов'язки начальника департаменту забезпечення діяльності голови Національної поліції України. В Києві і області таких майданчиків аж 11. У жодному з них арештованого Мерседеса не було, а в головному слідчому управлінні називали адресу зберігання на вулиці Боговутівській, що само по собі було незаконно його там утримувати, але арештованого Мерседеса не було і там. Звертаємо увагу, що з травня це вже другий арешт Мерседеса після того, як Київський апеляційний суд скасував перший. Ухвала суду Київського апеляційного суду виконана не була. Дане є кримінальним злочином. Після чого Печерський райсуд Києва знову накладає арешт на Мерседес, але вже по іншому кримінальному провадженню. Але Мерседес кудись зникає. Адвокат Лариса Криворучко довго шукала арештований Мерседес і нарешті 13 листопада знайшла його на Подолі на території товариства з обмеженою відповідальністю «Подол Парк» за адресою Глибочицька, 17.
Киевским апелляционным судом 27 жовтня 2020 года была вынесена ухвала про скасування арешту вилученого майна, а саме транспортного засобу Mercedes-Benz. З 27 жовтня відсутні правові підстави утримання даного транспортного засобу. 29 жовтня, через декілька днів, дані ухвали з мокрою печаткою суду отримали Генеральна прокуратура, відповідна особа, та відповідно, як мені сьогодні повідомив прокурор, який є процесуальним керівником Сергій Харченко, він отримав дану ухвалу суду, не заперечуючи щодо повернення майна, і відповідно направив дану ухвалу на орган досудового розслідування, Головне слідче управління Національної поліції України, яке його вже давно отримало. Я зв'язалася сьогодні зі слідчим Олександр Леонідович, і він мені повідомив, що так, виїжджайте на те, щоб забирати автівку. Я приїхала, набираю слідчого, а слідчий мені каже: так ви щось переплутали? Ми вам віддавати не будемо, тому що ми нічого не отримували. 29 жовтня за вхідним номером 157-821 все отримано на головним слідчим управлінням Національної поліції України. Я всі документи відправляю з електронним цифровим підписом. І відповідно надана була дана ухвала Київського апеляційного суду, що сказав щодо скасування решти про інформування. Але оригінал даної ухвали пішов на Генеральну прокуратуру, яку вже отримав прокурор Харченко. Копія завірена судом, якщо буде точніше. І відтак належне підтвердження, в мене теж є відеозапис, коли направлялися дані документи. Зараз дзвонимо черговий раз прокурору Харченко. Прокурор скинув виклик, а слідчий з головного управління вкотре за сьогодні на дзвінок не відповів. Не відповіли пані Ларисі на гарячій лінії Уповноваженого Верховної Ради з захисту прав людини. Зате відповіли в ДБР. Державний службовець, який приймав чергову Ларисину усну заяву, сказав, що нічим не може допомогти їй в відновленні прав людини. Лариса Криворучка викликала слідчу оперативну групу в зв'язку з незаконним утриманням майна її клієнта. Тобто виходило, що товариство «Подол Парк» утримувало на своїй території з 27 жовтня крадену автівку. Це та автівка, до речі, яку було вилучено ще в травні місяці. І після травня 2020 року даний транспортним засобом керували працівники поліції та їздили, використовували у власних цілях. Тобто поліцейські каталися на мерці, порушуючи не лише процесуальні норми зберігання речових доказів, але й правила дорожнього руху. Про що говорить оцей штраф за 6 червня 2020 року? Звертаю увагу, що працівники поліції не мають права користуватись речовими доказами, а саме транспортними засобами, які вони вилучають в громадян. Відтак, даний Мерседес, ми фіксуємо номер, ми зараз фіксуємо його адресу. Дивимося, це на якому їздили співробітники, скоріш за все, ДСС, як мені потім повідомили. Давайте подивитися, опечатаний. Взагалі не опечатаний. В ньому зберігали грошові кошти. Машина взагалі не опечатана, невідомо де знаходиться. Глибочицька, 17, не є спеціальним майданчиком, згідно з відповіді голови, керівника Національної поліції України на мій адвокатський запит. Відтак ми бачимо, її хтось користується. І відповідно ми чекаємо слідчу оперативну групу, щоб зафіксувати невиконання рішення суду, незаконне заволодіння транспортним засобом, незаконне неповернення транспортного засобу, ну і відповідно перевищення службових повноважень працівниками головного слідчого управління та відповідно офісом генерального прокурора, тих прокурорів, які здійснюють в групі в цілому процесуальне керівництво. Ну, я думаю, що ДБР нам допоможе, тому що все ще зафіксовано, як і уповноважено. А журналісти, засоби масової інформації, інші, будуть слідкувати за цим питанням, тому що неповернення майна в кожній майже кримінальному провадженні стало останній час вже нормою. І, відповідно, нехтуючи вимогами кримінального кодексу і, відповідно, кримінального процесуального кодексу. Я мовчу про Конституцію щодо прав власності, що це є конституційна гарантія і відповідні конвенції. Відтак, будемо вас інформувати. Чекаємо слідчого оперативного.
На прохання пані Лариси ми зафіксували неналежне зберігання і жахливий стан заарештованих автівок, що проходили по іншим кримінальним провадженням, в яких пані Криворучко виступала в ролі адвоката. Фіксуємо. Мерседес J500 знаходиться в неналежному місці, не на відповідному спеціальному майданчику для зберігання речових доказів, просто на якійсь парковці. За адресою Глибочицька, 17 в місті Києві. Підперта так кирпичиками. Це один АА-36-81ТР. Та інша, бачу Мерседес АІ-71-67ІН. Що ми бачимо? Неопечатані, порвані опечатуючі стрічки. Бачимо, можна ближче? Дивіться. Бачите, розірвано. Я до цього прикасатися не буду. І відповідно розірвана ось ця штука, яка відповідно є теоретично, яка повинна бути опечатана. Ми бачимо, що багато разів розпечатувалась. Ми бачимо, дивіться, розпечатували, бачимо, що це таке. І відповідно всі багажники, всі розпечатані. Це транспортний засіб, в якому розташовувались гроші та інші документи. Ми бачимо розбите стекло і вже заклеєно. Зараз я собі зафіксую. Я пам'ятаю, коли вилучали, все було ціле, повністю. Там фіксування до рекордів було. Ну і відповідно, будь ласка, зафіксуйте, пане журналісти. Відповідно, ось бачу подерті речі. Ну і відповідно, кубик. Зберігається в неналежному місці, згідно з порушенням вимог постанови Кабінету міністрів України, які МВС зобов'язано дотримувати згідно вимог частини 2 статті 19 Конституції України, порушують встановлений процесуальний порядок. Знову ж таки, вибити стекла, порушення правил опечатування, машина взагалі одна, друга взагалі не опечатана, третя з порушеннями, і стрічки бачите, обірвані. Я розумію, що вибите скло, тобто воно навіть вже скотчем заклеєне. От. Безумовно, будемо забирати на евакуаторах і одразу вести на відповідний сервіс. Для того, щоб повністю все зафіксовувати. Хочу приймати саме зі слідчим, оскільки я повністю хочу зафіксувати все, що лежить внутрі, оскільки там може бути щось підкидано, я розумію, я реаліст. Відтак я буду повністю перевіряти разом з журналістами, з іншими громадськими активістами, міжнародними організаціями, які вже дивляться за рядом моїх справ, оскільки я бачу напряму кримінальне переслідування великої кількості людей. Мене почали кримінальне переслідування як захисника, якого ототожнюють з рядом моїх клієнтів. Я вважаю, що це є неприпустимим. Тому ми чекаємо, знову ж таки, слідчо-оперативну групу для того, щоб зафіксувати, де розташовуються транспортні засоби, в якому стані розташовуються транспортні засоби і та чому частина із них не повертається та не виконується рішення Київського апеляційного суду. Приїхала слідчо-оперативна група, уважно вислухала адвоката, оглянула місце зберігання і стан автомобілів і сіла писати протокол. Але допомогти негайно вилучити Мерседес, з якого по суду зняли арешт, відмовилося. Соответственно, машина здесь не легальна, она ворованная здесь находится. Она не ворована. Она ворована после 27 жовтня, она является ворованной. Ну, а може на неї знову наложення арест, звідки ми... А у вас основання таке є? Є така ухвала, що предполагає? Поки що ми предполагаємо. Ми не знаємо. Я вам предоставляю рішення суда. Я вам ще раз кажу, ми її сюди не ставимо. Соответственно, спрашивайте у руководителя. Поставив сюди. Які підстави, які підстави? А чому я не можу пользуватися, моя клієнтка не може цілу ночь пользуватися своєю машиною? Ну, смотрите, зараз просто заблокируйте, смотрите, я для вас говорю, зараз просто заблокируйте вход, просто оставить машину. І все, якщо вже на то пішло, просто зараз здесь стоїть машина, отсюда ніхто не вийде, не зайде вже. Телефонна розмова з нібито керівником товариства «Подол Парк» дала зрозуміти, що автомобіль знаходиться тут згідно якоїсь угоди, між якимись фірмами, нібито підрозділами «Арма». Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. І що «Мерседес» і інші автівки готують до продажу на електронних українських торгах. У нас ситуація така.
выполняем выгодом договора и все. Это ворованное имущество. Что вы исполняете? Какие договора вы исполняете? Техпаспорт, если у меня есть техпаспорт на руках. Я его сейчас предъявляю полиции. И мы забираем на эвакуаторе, на эвакуаторе машину. Ворованные машины стоят. Хорошо, хорошо, не кричите. Я же их там не препятствую тому, чтобы вы там это все забирали. Просто там есть там, у меня, так сказать, контрагент, который заключил со мной договор. У него договор, наверное, есть на старт. Я это не проверял. Константин Викторович, ну я, конечно, вот честно, вот это, ну как бы, это не наши проблемы. Да, я понимаю об этом, но как, могу я вот могли бы мне спросить это решение суда, по крайней мере, пока как бы там эти юристы там я как бы, там, им сообщил, они собираются как бы, там, туда ехать и как бы, там, ознакомиться с этим решением суда. Но... Да, конечно, приезжайте, я вам полиции уже дала одну копию, вам дам. Адвокат Лариса Криворучка викликала евакуатор, щоб виконати рішення апеляційного суду забрати мерседес і повернути її власнику. Але керівництво товариства з обмеженою відповідальністю «Подол Парк» перешкодило виконанні рішення суду. Підведемо підсумок. Наступного дня адвокат Лариси Криворучка побувала в агенції «Арма» і її підрозділах. І ось що вона розповіла журналістам. Тобто я особисто шукала, де знаходиться майно моєї клієнтки. Слідчий телефон не брав. Прокурор інформацію надавав, посилаючись на те, що він не знає, де знаходиться, йому потрібно уточнювати, де знаходиться автомобіль моєї клієнтки. Я особисто виявила даний транспортний засіб за адресою в місті Києві, по вулиці Глибочицькій, 17. З мережі інтернет я дізналася, що це є відстойник для крадених автомобілів. Після того, як я приїхала з ухвалою, я викликала слідчо-оперативну групу для того, щоб зафіксувати, оскільки транспортний засіб не був опечатаний, він містить пошкодження і, відповідно, зберігався не на спеціальному майданчику. Я запитала у керівника даного майданчику, на якій правовій підставі знаходиться майно, яке скасовано ще 27 жовтня 2020 року, на якій підставі там знаходиться майно, яке вже не містить статус не арештованого, ніякого іншого. Мені повідомлено, що існує ряд договірних відносин у даного майданчика з паркування з якоюсь ТОВ «Електронні торги України». І, відповідно, ТОВ «Електронним торгом України» є теж договірні відносини з іншим суб'єктом господарювання. І, відповідно, у даного суб'єкта господарювання є якісь договори з АРМА. Тобто ми бачимо цілий ланцюг товариств суб'єктів з господарювання, звичайних ТОВ, для того, щоб заплутати людей і, в принципі, не повертати майно. Я розумію, що з 27 жовтня 2020 року правові підстави отримання майна не було. Прокурор зобов'язаний був на наступний день одразу надати вказівку. Я не зобов'язана була як адвокат звертатися, як представник власника майна. Прокурор особисто повинен був проконтролювати законність для повернення майна, а майно мені повинен був віддати слідчий, чи мені, чи моїй клієнтці. Однак цього вжито взагалі не було. Особисто... Я спілкувалася із керівником ТОВ «Електронні торги України». Він сказав, що це є політична справа. І, відповідно, майно нам повертати ніхто не буде. Крім того, він сказав, що він вже, оскільки справа, як він назвав, вонюче, повертає майно і розриває всі правовідносини як з паркувальним майданчиком, так з іншими суб'єктами господарювання, так і з АРМОЮ, так сказати, Національне агентство з управління та розшуку активів на виконання ухвал суду. Окремо слід звернути увагу, що дана ухвала суду, дві ухвали суду, зовсім інші кримінальні справи. Після скасованого першого арешту моїй клієнтці не було повернуто майно, як того зазначає законодавство. А воно, автомобіль якось між доусобчиком передавався з гаража в гараж. Ну, шановні, у нас є процесуальний порядок, у нас є кримінальна відповідальність за невиконання рішень суду. Коли в мене вчора з'явилася вже третя ухвала про арешт, що три ухвали, вони, ну не можу сказати, що вони конфліктували, це паралельно накладені арешти, арешт на арешт, арешт на арешт, зовсім в інших кримінальних провадженнях. Ну, я вважаю, що так не повинно бути. І звертаю увагу, моя клієнтка не є будь-якою особою, яка відноситься до процесуального статусу, до будь-якого кримінального провадження. Її не визивали на допит, їй нічого не пред'являли. Неї просто приїхали серед біла дня, забрали транспортний засіб. І вже більше ніж півроку ми не можемо її з нього забрати.
Тому ми зверталися і до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, і до ДБР, і до міжнародних спостерігачів, міжнародних організацій, для того, щоб дана проблема, вона прорвала кордони України, оскільки в Україні, коли керівництво Міністерства внутрішніх справ каже, що це нормально, можна користуватись, можна не повертати, а все остальне ми будемо списувати. Ну, я вважаю, що при такому керівництві МВС в нашій країні, країна буде, це буде утопія, звичайно. Так бути не повинно. Схему, яку розробили за допомогою АРМИ, в ухвалах прописано заборонити арешт. Не конфіскація, нічого. Заборонений просто арешт. Заборона користування, заборона відчуження і, відповідно, але не конфіскація. Що ми бачимо? АРМА конфіскує та АРМА продає. Як мені повідомили, що дане майно знаходиться вже, перейшло оцінку на продаж. Шановні, у вас в ухвалах прописано заборонено відчуження. Як ви можете продавати? Вам це заборонено, вам суд не дозволив. Ну і відтак я вважаю, що це є звичайне кримінальне переслідування моєї клієнтки, яка нічого не зробила, і вона просто живе. Вона просто комусь невдобна, і є автівка, потрібна Геращенку, потрібна працівникам Нацполу для того, щоб на ній їздити і вчиняти певні якісь злочини. Тому що ми бачимо, що адміністративне правопорушення вони вже вчиняють, а штрафи просто списують. Безумовно, я хотіла б, щоб засоби масової інформації проконтролювали дане питання, оскільки на нашому такому яскравому прикладі ми бачимо грубе, тотальне порушення та беззаконня зі сторони поліції в нашій державі. Я вважаю, що таке є незаконним. Я вважаю, що генеральний прокурор Венедіктова в даний момент повинна втрутитись. Я вважаю, що президент країни зобов'язаний відреагувати, адже це вже є системно. І ну, це є, в принципі, неприпустимо. Якщо ми бачимо, що МВС стало звичайними бандитами, просто в погонах. Я вважаю, що кожен громадянин України хоче жити в безпечній країні, для того, щоб поліція могла надавати послуги, для того, щоб ми даному органу довіряли, а не щоб поліція була тим органом, яка приходить, обкрадає і потім сама користується даним майном. Я вважаю, що такі речі є неприпустимі. Лариса Сергіївна, а ви упомянули, згадали про те, що поліція на даний час планувала реалізувати це майно, цей автомобіль. Як вони це планували зробити? Через якусь організацію чи що? Вони хотіли це зробити за допомогою Національного агентства з питань розшуку активів. Так нас АРМА називається дана організація, скорочена назва. АРМА має свої карманні товки, які начебто виграють тендера. Ну, як мені вчора повідомили, це повністю все. Така от клоака, де все друг друга пов'язане, яка працює на відкатах. І, відповідно, якщо політична справа, майно оцінюється, значно оцінюється і продається своїм кишеньковим організаціям. Тобто для того робиться велика кількість товок, як прокладки, для того, щоб люди не змогли дізнатися не те, що де знаходиться їхнє майно, для того, щоб всі були належні набувачі, для того, щоб, в принципі, це все похоронити. Права людей зв'язуються по рукам. Людей немає прав. І відповідно за допомогою АРМИ хочуть за допомогою певних карманних організацій хочуть просто реалізувати задешево це майно. Я вважаю, що так не повинно бути, адже по конкретно нашому випадку в ухвалах суду прописано арешт, а не конфіскація з реалізацією. Тобто одне протирічить іншому. І про це АРМА не захотіла розібратися, про це ніхто не захотів розібратися, крім Київського апеляційного суду, який дивиться на ці ухвали суду Печерського районного суду міста Києва. І в них цих суддів волосся дивляться. Коли вони запитують у прокурора Генеральної прокуратури про те, що навіщо вам спеціальна конфіскація в конкретно по 115 вбивство, де людина взагалі ніякого відношення не має, прокурор розводить руки і каже, ну ми так вважаємо, ми так хочемо. Це був офіційний коментар прокурора Генеральної прокуратури України. Судді розвели руками, попросили докази у прокурора. Прокурор сказав, що це є їхнє бажання.
і не надав будь-яких доказів. Відтак суд після нарадчої кімнати виніс рішення та скасував чергову ухвалу Печерського районного суду міста Києва.